Теракт у Маріуполі цього тижня попередила Служба безпеки України. Під прицілом були пасажири потягу, що прямував до Києва, тобто цивільні. Диверсанти планували дистанційно підірвати вибухівку, закладену на пероні. Двох виконавців СБУ затримала. Але що цікаво, Оксана, їхнім куратором був найманець із приватної путінської армії Вагнера. Це та, що воює не лише на Донбасі, а й в Сирії, як з'ясувалося. Ти бачив цього тижня оприлюднені в інтернеті відеодокази? Це ролик, який виклав сирійські бойовики. Я думаю так, що це бойовики ІДІЛ. Вони взяли у полон двох росіян, і це буквально перші хвилини після затримання. Їх допитують? Їх допитують. Оцей Здоровань, чоловік з бородою, це козак так званого війська Донського, а поряд з ним там є ще один чоловік з мішком на голові, це ще один його співвітчизник, і обидва солдати приватної військової компанії Вагнера. А вони якось пояснюють на цьому відео, що вони робили у Сирії? Пояснюють, кажуть, везли в штаб якусь важливу інформацію, що про зброю. Інформацію. Ну, зазвичай найманцям доручають не інформацію возити, а все ж таки більш брудну роботу. От цікаво, що з ними зараз. Невідомо, що офіційно Росія від них відхрещується. Оборонне відомство каже, що в лавах російської армії такі не значать. Їх там нема, ну просто як на Донбасі. І це ж при тому, що приватні військові компанії, вони існують в Росії абсолютно легально. Офіційно тренуються на військових полігонах і вербують нових солдатів фортуни. Лише в Росії? От не факт, що лише в Росії, тому що в інтернеті, в соцмережах трапляється чимало фотографій і українців на сирійських просторах, у камуфляжі з тамтешніми вояками. І ти знаєш, нашому Веніаміну Трубачову вдалося знайти одного такого чоловіка і поговорити з ним по телефону. Веніаміне, привіт. Ти запитав, що у нього за інтереси у Сирії? І як він там взагалі опинився? Так, мені вдалося поговорити з громадянином України, котрий частенько буває в Сирії і саме у зоні бойових дій. Більше того, я отримав сотню ось таких анкет російських найманців, котрі там воюють і на Донбасі за гроші. І зараз розкажу усі подробиці. Російські найманці, що вони роблять в Сирії? Які завдання виконують на Донбасі? Що це за люди? Де їх тренують? Ми розкриємо таємницю. Чи легко стати найманцем? По поводу Сирії, з ким можна поговорити? Експеримент програми. Ці кадри опублікували бойовики з терористичної організації «Ісламська держава». У Сирії вони беруть в полон двох росіян і на місці ж допитують. Що, ханзір? Що? Рус? Русський. Справа – Роман Заболотний, зліва – Григорій Цуркану. Але в Міноборони Росії заявляють, вони не військові. Хто ж тоді? Розповів по телефону брат одного з полонених. Не найомники, які государство содержить частну армію ЧВК «Вагнер». Це вони. Так звана армія Вагнера – це російські найманці, котрих вербують та відправляють воювати в Сирію. Вони підписують контракти з нелегальною приватною військовою компанією. Де-факто, по суті, это та же военная компания частная, она является продолжением определенных структур государства и имеет полный карт-бланш на посылку людей в гарячій точці планети. Ниточки тягнуться на саму гору. Це фото зроблено під час прийому у Кремлі. Поруч із Путіним ватажки армії Вагнера. А ось цей чоловік Дмитро Уткін, її командир. Приватну військову компанію називають армією Путіна. Безумовно, політичні всі аспекти з Путіним согласуються, отримують його там одобрення, або хоча б там, ну, у нас не дають же ніколи вверху прямих указаний. Нужно угадати, що сказав кормчий. Великий. Вагнер і є той самий Уткін. Він обрав такий позивний, бо прихильник ідей Третього рейху. Ріхард Вагнер був улюбленим композитором Гітлера. Перед тим, як поїхати на війну, усі найманці проходять підготовку. Їх тренують на спеціальних засекречених полігонах. У першу чергу вчать основам тактики та стріляти з різних видів зброї. Окрім армії Вагнера, в Росії існують ще кілька приватних військових компаній. Інструктор Микола Микулич прямого відношення до них не має, але добре знає про особливості цієї експрес-підготовки. Скільки часу треба, щоб навчити людину стріляти з гвинтівки? Там? В цілому десяток, 15 занять на базовому рівні ви вже будете володіти карабіном.
Тобто ви будете знати, як безпечно з ним поводитися, як маніпуляції проводити, як проводити там перезарядки, як вскидуватися, як стріляти. Але вправно стріляти далеко не головне, каже інструктор з вогневої підготовки. Психологічна стійкість важливіше. Зазвичай найманці – це колишні спецпризначенці, які вже мають бойовий досвід. Люди, які вміють робити це і більше практично нічого. Люди, які адреналінозависимі, люди, які вже, ну, їм скучно жити в мирній житті, вони іщуть от таких от приключень. Якщо за це ще й платять, так взагалі замечательно. А платять немало. За оцінками військових експертів, Росія через офшори і благодійні фонди щороку витрачає на найманців сотні мільйонів доларів. Мінімальна стоїмость десь оцінюється на рівні там рядового солдата, ну, розвитої армії світу. Тобто це має бути десь 3-4 тисячі доларів. Тобто 3-4 тисячі доларів в місяць получають найомник? Так, це стартова ціна. Навіщо ж Путіну ці професійні вбивці, якщо є регулярна армія? Відповідь у дусі руского міра. Від найманців завжди можна відмовитись і сказати, ми їх туди не посилали. Російській Федерації в даному випадку вигідніше послати ось таких найомників, тому що принцип такий, попав в плен, ти ніхто і звати тебе ніяк, ми тебе не знаємо. От, убили тим більше, все забито і ніяких слідів нету. Чим же найманці займають безпосередньо в Сирії. Росія заявляє, що знищує ісламістів. Але якщо поглянути на географію авіаударів, усі вони зосереджені поблизу родовищ нафти. Вполне конкретна задача. В першу чергу, освобождення нефтяних місторождень і місць пролягання нефтепроводів, які вони повинні відбити і після цього вже охороняти. Тобто нічого особистого, лише кривавий бізнес, ціна якого вимірюється тисячами людських життів. В обмін на це близькі к Путіну бізнесмени і чиновники отримують долю від нефтедобичі в Сирії. Точну кількість найманців назвати ніхто не може. Близько 5 тисяч бійців. Мені вдалося отримати анкети кількох сотень з реальними підписами і фото. Переважно це люди з російської глибинки, безробітні і з військовим минулим. Я вирішив перевірити, як працює схема вербування. По поводу Сирії, з ким можна поговорити? Що ви хочете по поводу Сирії? Ну, хотіли... Роботу? Роботу, роботу, да. Кілька хвилин і мені пояснюють, що потрібно для отримання квитка у Сирію. Спочатку ви висилаєте своє резюме і анкету, а потім вже будуть з вами спілкуватися. Ага. Ну, а у вас офіс в Москві или где? В Москві. Серед тих, хто зараз у Сирії, на лінії фронту є і громадяни України. Олега, вони упросили до Алі, а мені прийшлося стати Салманом. Ігор регулярно викладає відео і фото з зони бойових дій. Так само робить і його товариш Олег, обидва з Одеси. Є він! Пішли! Під час чергового обстрілу вони ледь не загинули. Нам вдалося зв'язатись з одним з них по скайпу. Атаку завершив дрон, ігіловський ісламістов дрон, який збрасує з достатньо великої висоти, але дуже точно. Збрасує гранати. Я отримав кілька осколочних ранень. Чоловік запевняє, що вони просто знімають війну і публікують ролики в інтернеті. У мене дуже багато друзів в регіоні, не тільки в Сирії, але й в окрестності. У мене є личні інтереси, там в Сирії зв'язані мої личні бізнес-проекти. Проте вони практично завжди у військовій формі. А на цьому фото, якщо уважно придивитись, на поясі набої для автомата. Якщо брати історію російських приватних військових компаній, вона починається, напевно, що з війни в Придністров'ї. Вони фіксували приватні російські компанії як і в Чечні, як в Абхазії, як в Осетії. І зараз вони вже перекочували в Україну. Найцікавіше, що ті самі найманці, які зараз за гроші виконують найбруднішу роботу у Сирії, воювали і в Україні. Це є розвідувальні функції, як розвідувальних груп, диверсійних груп. Це можуть бути також сапери та інженерний род військ, які вони займаються. Все відбирається під специфіку задач, яку вони мають виконати. В Україні найманці спочатку блокували військові частини та захоплювали адмінбудівлі в Криму, а потім ті ж зелені чоловічки розпалили війну у Донецькій та Луганській областях. Вони брали безпосередню участь в бойових діях і в Луганську, під Іловайськом, в районі Дебальцево.
Їхня активність вже зменшилась і застосування десь в другій половині 2015 року. На Донбасі воювало кілька тисяч російських найманців, котрі пройшли спеціальну підготовку. Це дані української розвідки. І левова частка з них додому не повернулась. Я не розумію, як потім живуть батьки, там родичі цих військовослужбовців. Коли його просто привезли, захоронили без почесті, без нічого. На цьому все закінчилось. Заболотний і Цуркану, взяті у полон у Сирії, також засвітились в боях на Донбасі. В Росії вже встигли заявити, ісламісти полонених вже стратили. Хоча бойовики з Ісламської держави таких заяв не робили. Своїх не кидають. Це точно зараз не про Росію. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».